Перед входом в актову залу височіє банер. На ньому зображений капітан Максим Савченко. Військове звання сумчанину присвоїли посмертно. Життя 25-річного Максима обірвалося в бою під Лисичанськом ще влітку. Вшанувати пам'ять героя та зібрати кошти для тих, хто нині стоїть на варті інтересів держави – їх мета. Поступово невеличка скринька у холі наповнюється першими пожертвами. Просто підтримати бійців АТО і ми з вами, хлопці. І все. Кожен бажаючий може пожертвувати, можна сказати, частину себе. В кожній купюрі є допомога нашим ребятам. За кілька хвилин їм виходити на сцену. Електрогітари, барабани, баян. Цей квартет сумчанам вже встиг полюбитися. Сьогодні ж вони гратимуть не тільки для глядача. І ми раді, що сьогодні приймаємо участь в акції «Здай кров і помоги солдату». Дуже добре, що все-таки народ як-то сплачається і пытаются чем-то, хоть чем-то помочь нашим солдатам, которые защищают нас. Не только «Сдай кров», а концерты памяти капитана Максима Савченко. То есть мы отдаем должное за душу, отдали жизнь за Украину. Мы выступаем. И мы будем рады выступить на этом мероприятии. И слава Украине! Героям слава! Першими концерт розпочинають Simple Pimple. Драйву енергетики музикам не займати. Тож градус емоцій у залі починає рости. Музикальний марафон триває більше години. Під ритми року їх серця сьогодні битимуться в унісон. Проте цих слухачів об'єднує не лише любов до музики. Я прийшла підтримати наших ребят, які в АТО, которым сейчас намного хуже, чем нам. Но считаю, любая помощь, поддержка им сейчас необходима. У нас сейчас не самые лучшие года, но я уверен, что если все мы сейчас объединимся и будем помнить тех людей, которые защищают нашу страну и дают нам право вот приходить на концерт, отдыхать, у нас все будет хорошо. Яскравых вражень, что залишив по собі концерт, глядачам вистачить ще надовго, як і заряду позитиву. Песни там, вот, знаете, раньше всегда помогали людям во время труда, во время там какой-то дороги, там каких-то тяжелых ситуаций. Можно сказать, что эта традиция продолжается, и сейчас вот такая музыка современная, рок-музыка, помогает нашей стране той ситуации, в которой она сейчас оказалась. Ну, это еще один способ, как бы, попробовать ситуацию эту решить. Крокувати з піснею по життю студенти СУМДУ хочуть і надалі. Цей концерт – лише перша ластівка. Планується, що протягом навчального року в рамках благодійної акції «Здай кров» на сцену вишу різні патріотичні гурти СУМ піднімуться ще не раз. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ.